Прецедент для євробляхерів чи виняток із правил? Верховний суд скасував штраф для власника машини з іноземною реєстрацією. Чому? І чи означає це, що всі охочі можуть вільно користуватися нерозмитненими автомобілями? Відповіді шукав Богдан Вербицький. Задовольнити касаційну скаргу і відмінити штраф у 8,5 тисяч гривень. Такого висновку ще на початку жовтня дійшов Верховний суд. Інформація про начебто легалізацію євроблях з'явилась у стрічках майже всіх інформаційних агентств. Однак сьогодні з'ясувалося, не все так просто. А чи не звільнив суд всіх власників такого транспорту від відповідальності, то скажу, що ні. Суддя колегії, яка й приймала рішення, пояснює, вердикт стосувався тільки цього випадку. Причина – неправильно обрана фіскалами стаття покарання. Це не виключає, що у діях особи може бути наявний склад правопорушення, за яке його можуть притягнути до відповідальності за тільки іншою статтею. Він користувався тим транспортним засобом не у тому режимі, про який він заявляв. Він признав це. Він признав, що він ввів машину транзитом, там сказано, щоб не платити налоги. Тобто тепер теоретично таможня йому обязана примінити статтю, по якій штраф буде 300% неуплачених таможенних платежей, а це сотні тисяч. Головна причина нерозмитнення автомобілів – висока ціна. Наразі пільги на дешеве розмитнення мають лише автомобілі класу Євро-5. Коштують вони дорожче, але отримати українські номери – дешевше. З автомобілями класу Євро-4 та Євро-3 все навпаки. Знизити ціни на розмитнення можуть нардепи. За відповідний законопроект у першому читанні проголосували ще в липні. Однак коли у Верховній Раді повернуться до цього питання – невідомо. Цей законопроект вигоден простим українцям, цей законопроект вигоден нам з вами. Он не выгоден только тем людям, у которых организовали вот этот бизнес ввоза блях. Бляхобизнесменам это невыгодно. Машина Opel Vectra. Обошелся он там 2200 евро. 2006 год. А сколько вот такая машина стоит, например, у нас, на наших номерах? Вот если... Порядка 7,5 долларов. Это в таком, не в очень даже хорошем состоянии. На остаточное ухвалення закону чекає Олексій. Автомобіль придбав кілька років тому. Зізнається, узаконити автівку хочеться, але дорого. Дешевше заплатити штраф у 8,5 тисяч гривень. Поки не буде адекватної розтаможки, я не готов розтаможувати її за 5 тисяч доларів. Машину купити за 3 і розтаможити її за 5, я не готов. Середня ціна на нормального автомобіля у нас на Україні з чесними документами, з правильними, на українській реєстрації, це мінімум 8-8,5. А поки депутати зволікають із ухваленням законопроекту, кількість незареєстрованих автомобілів в Україні збільшується. На момент, по-моєму, там августа цього року 682 тисячі. Богдан Вербицький, Максим Чеблін. Подробиці – телеканал «Інтер».